сказати від щирого серця «Слава Богу!». До цього місця нам допоміг Господь. Велика Його милість над нами. І велика доброта Божа є ще до нас. Що Він для нас дає такий добрий, гарний час. Пройшов рік часу від того, як ми мали ось таке богослуження. Ми сьогодні маємо богослуження подяки. Благодарственне богослуження. Рік назад ми теж дякували Господа за Його доброту до нас, за Його милість, що Він був багато терпеливий і багато милостивий до нас, людей. І ми сьогодні теж, по милості Божій, маємо знову таку можливість. На протязі цього року часу в наших зібраннях, в нашій церкві ми мали різні зібрання. У нас були одруження, ми мали служіння шлюбу. Народжувались дітки, батьки приносили своїх дітей. Ми з церквою звершували молитву благословіння і посвячення діток для Господа. Ми мали служіння похорону. Ми мали служіння радості і служіння переживань. Так, як в житті буває, так, як життя йде. Такий процес життя наш. За цей рік ми чули багато Слова Божого. Якщо підрахувати, я не підраховував, скільки ми вислухали з вами проповідей, через які нас Господь навчав, докорав, підбадьорував нас. Багато в цьому місці, в цьому залі було проспівано псалмів для слави нашого Господа і нашого духовного збудування. Такий процес життя віруючих людей – на цій землі і в нашій церкві. І я думаю, що ми маємо за що дякувати нашого Господа. Ми з вами бачили заботу у всіх відношеннях нашого життя. Ви знаєте, навіть і хтось хворів і оздоровлявся від хвороби, а хтось і далі знаходиться в хворобі. Це життя наше. Це наше життя, це наша дорога. І це є закономірні і нормальні речі в житті людей. Брати і сестри, Господь нас благословляв. І я хочу сказати, рясно нас Господь благословляв. І ми маємо за що Його подякувати. Тільки наша людська натура чомусь ось така, може, вас не така я, але я думаю, ми всі люди одинакові. Що ми часто чимось незадоволені. Часто ми чимось незадоволені. Господь в достатку дає для нас свої благословіння, а ми незадоволені. Навіть з такого найпростішого, щоденного, буденного. Світить гарне сонечко, гріє. І ми цього літа нагрілися з вами. Люди незадоволені, що багато сонця, багато тепла. Пішов дощик, люди знов незадоволені. Отака людська натура. Ми часто незадоволені нашими дружинами, жінками нашими. Жінки часто незадоволені нашими чоловіками. Ми незадоволені нашими дітьми, діти незадоволені батьками. Ну чому ми такі є? Але й таке в нас буває. Таке в нас буває в нашому житті і в нашій дорозі. Але сьогодні, брати і сестри, ми прийшли і предстали перед лице Господнє, щоб Господа подякувати за все.
подякувати за все, що Він до нас є добрий, довготерпеливий, багатомилостивий, благословляє нас, не дивлячись на наше положення і на наше відношення, але Він має завжди добре і правильне відношення до нас, щоб нас благословляти. Подякуємо за все. Подякуємо за наших дружин, жінок наших. Подякуємо за наших чоловіків. Подякуємо за наших діток, дітей, онуків. Подякуємо за наших батьків. Подякуємо. Це день подяки. Любі брати і сестри, ми будемо входити в наше сьогоднішнє служіння благодарності для Господа. Я прочитаю, не буду займати часу, бо й для мене важко є. Ви, ну, наші члени церкви знають. Я прочитаю із книги Псалмів про доброту Божу і Божу турботу про нас, про всіх людей, про злих і добрих. Бо сонце сходить над землею над злими і над добрими. Господь дощ посилає для злих і добрих. Господь послав Ісуса Христа, Сина Свого, для спасіння злих і добрих. В 8-му псалмі написано: Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ім'я, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлять учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло рук Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А однак учинив Ти його мало меншим від анголів, і славою і величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володаром творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків усіх їх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі ім'я Твоє. Ти відвідуєш землю та поїш її, Ти збагачуєш щедро її. Повний води потік Божий, Ти збіжа готуєш її, бо Ти так приготовив її. Ти рилю її насичуєш вологістю, вирівнюєш груддя її. Ти розпускаєш дощем її, Ти благословляєш рослинність її. Ти добром своїм рік вкороновуєш, і стежки Твої краплями товщу течуть. Пасовиська в пустині вкриваються травою, і узгір'я радістю наповнюються. Луги зодягнулися отарами, а долини покрилися збіжжям. Радіють вони та співають. Такими прекрасними словами цар і Давид оспівує величність, славу і доброту Божу. Брати і сестри, ми з вами живемо в добрий час. Я думаю, брати про це будуть говорити.
Ми з вами не мали стихійний лих тут ніяких. Не було виверження вулкану, не було цунамі, не було землетрусу, про якого нас лякали, і ми, віруючи, деякі боялися, і, мабуть, на цілий рік забезпечилися провізією. Але зісте. Ми з вами мали всі благословіння і достаток в наших домах. Це є добре і дуже добре, що Бог до нас є добрий і милостивий. І в книзі Екклезіаст написані є такі слова: в дні благополуччя користуйся благополуччя, а в дні нещастя роздумуй, цебто роздумуй над своїм життям, розмірковуй. Бо Бог це вчинив, щоб людина нічого не мала сказати проти Бога. І ми не можемо пожалітись для Господа, ми не маємо права сказати: Господи, що ти що-то нам не вчинив. Я не маю права це сказати. І ви не маєте права. І одного разу для народу свого ізраїльського Бог їм докорав за їхню неблагодарність і сказав такі слова: що ще я не зробив для вас те, що я мав зробити? Бог нам все зробив. І ми з вами маємо час подяки. Я вас запрошую до молитви. Святий Боже, Святий Вічний, Святий Всемогутний, Святий Всесильний, дякую тебе за милість велику. Дякую тебе за доброту і любов твою. Дякую. Дякую тебе, що ти є мій Господь і мій Спаситель. Дякую. Дякую, величаю тебе, що стільки милостів ти проявляв наді мною, над моєю сім'єю, над моїми дітьми. Дякую тебе за дружину, мою віру. Дякую тебе за моїх дітей, що ти дав мені і онуків. Дякую, величаю тебе, що велика твоя була забота і велика твоя доброта була над моєю сім'єю. Дякую тебе за велику заботу твою над нами всіма. Над нашою церквою, над кожною сім'єю церкви нашої, над кожним членом церкви нашої. Слава тобі, Господи! Слава тобі, хвала тобі, що твоя велика забота була над цією країною, цим краєм. Твоя доброта, що ти коронуєш нас милостю твоєю. Господи, і твоїми благословеннями, і твоїм благополуччям, яке ми маємо від тебе. Слава тобі, Господі, за мир в цій країні, і спокійний час ми маємо. Слава тобі за все. Слава тобі за все. Слава тобі, Господі, що ти все вчинив для нас. Господи, із Твоєї милості, із Твоєї любви, із Твоєї доброти,
Господи, слава Тебе, слава Тебе, слава Тобі, величний, слава Тобі, всемогутний, слава Тобі, Господи, що Ти ще продовжуєш добрий час. Добрий Боже, слава Тобі, подяка Тобі, пошана Тобі, поклоніння Тобі, наш Господь і наш Бог, бо велике Твоє милосердя над нами і велика Твоя доброта. Слава Тобі, хвала Тобі за спасіння, яке Ти для нас приготовив і дарував через Сина Твого і Ісуса Христа, а нашого Спасителя. Слава Тобі! Слава Тобі, Сину Божий, що Ти став жертвою умилостивлення за нас, за наші гріхи. За мій гріх, за гріх народа Твого Ти був розп'ятий, щоб ми стали святими і праведними. Алілуя, слава Тобі, наш добрий Боже. Слава Тобі за добрий час, який Ти для нас посилаєш і посилав в нашому житті. Слава Тобі за мир і спокій, який ми маємо в цій країні, за охорону і збереження цієї місцевості, в якій ми живемо. Слава Тобі, Боже наш! Слава Тобі! Великий і люблячий Господь, слава Тобі за кожного із нас, за нашу церкву, що Ти благословляв нашу церкву, за кожну сім'ю в нашій церкві, за кожного члена нашої церкви, за дітей наших, за молодь нашу. Слава Тобі, наш добрий Боже. Величний, люблячий Господь, нехай Твоє благословення надальше прибуває на народі Твому. Благослови нас на цей час служіння перед лицем Твоїм. Святе ім'я Твоє нехай славиться і святиться. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, брати і сестри. Ми всі разом заспіваємо пісню слави для нашого Господа. Христос і Бог, Отець і Друг Небесний, Тебе хвалу і славу я пою.
Перше всього, прочитаю один вірш із Слова Божого, для нас досить знайоме слово. Післання апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». За добрий час, за благословенне служіння, за мирне небо, за те, що ми могли прибути в Дім Божий, я хотів би разом з вами ще раз сказати слава нашому Богу. Слава Богу! В дійсності Бог достоїн прийняти від нас подяку. Чи тільки наше серце завжди готове Його дякувати? Тому що дивлячись на своє життя, можливо, згадуючи минулі дні, прожитий рік, я думаю, кожний робив зупинку і роздумав на те, за що ж подякувати Бога. Дорогі брати і сестри, це служіння, служіння подяки, воно Богом установлене. Бог повелів для Мойсея, щоб він сказав для народу свого ізраїльського, щоб вони в свій час теж це служіння звершували перед лицем Господнім. Коли був посланий серп, тобто люди виходили на поля, і перший день почали вони вже жати з тих полів, що вони мали, на них збирати плоди. І на протязі 7 неділь, тобто 49 днів, люди вбирали врожаї. А на 50-й день, щоб вони взяли сніп і принесли в святилище. І всі разом, сімейства приходили, старші сімейства, тобто чоловіки, і прославили Господа за все, що Він посилав для них. Тобто це було свято Седміць, тобто свято День подяки. Ця країна, в якій ми проживаємо, теж в свій час, ті перші пілігрими, які приїхали, і для них було досить тяжко перший рік прожити. Великий був мороз, багато людей загинуло першої зими, але на слідуючий рік, коли вони вже зібрали перший урожай, вони зібрали тих всіх своїх людей, тих людей, тобто індіанців, які прийняли їх, і вони сказали, що ми хочемо разом прославити Господа. Тобто День подяки. Це було в 1621 році. І вже в 1863 році уже президентом Лінкольном було назначено, що це є День подяки, державне свято. Люди всім сімейством, весь народ, вся країна повинна дякувати Господа. Я хотів би сказати, які ми є щасливі, благословенні у Бога, що ми можемо проживати у цій країні, де ми можемо так вільно збиратися і прославляти Господа за всі Його добродійства, за всі милості, які Він посилає для нас. Брати і сестри, чи ж є ж нам за що дякувати Господа? Я думаю, що кожне серце готове. Проспівавши цю пісню переді мною, я думаю, що в ній була сказана глибока проповідь. За що нам є дякувати Богу? За цей добрий мирний час, який ми маємо, ми вже повинні дякувати Господа. Тому що на сьогоднішній день, на цій земній планеті, на якій ми проживаємо, скільки є воєнних дій в багатьох країнах. Гинуть люди, проливається кров, но Бог цей край, цю країну, в якій ми проживаємо, ще береже. Ми повинні дякувати Бога за те, що ми можемо так спокійно збиратися. Ми можемо молитви свої звершувати. Ми можемо бачити один одного, прославляти ім'я Господнє в наших зібраннях. Ми маємо цей добрий час, ми маємо цю свободу, де на сьогоднішній день в багатьох країнах світу, більше як 60 країн світу, переслідують християн. А ми, я вже майже 18 років прожив в цій країні, ще ні одного випадка не знаю, не чув про те, щоб в нашій місцевості, можливо, десь чув, в інших місцях є, але в нашій місцевості, щоб хтось прийшов і розігнав служіння, тобто не дав нам поклонитися Богу, подякувати Йому, просити в Нього милості, благословіння. Цього я не відчував і не чув. Дорогі брати і сестри, це все ми маємо від руки Божої. Хіба не стоїть дякувати? Я думаю, що багато старших людей, які проживали в тих місцях, в тих країнах, де звідки ми виїхали, пам'ятають ті дні.
де не мали можливості збиратися, де не мали можливості так славити Господа вільно, як ми маємо сьогодні. Але Бог благословив нас цими добрими днями. Ми повинні їми дорожити, спішити до Дому Божого і всім разом прославляти Його ім'я. На сьогоднішній день у світі гине 322 щодня, у місяць гине 322 християнина за віру Бога, за віру в Ісуса Христа. 322 християнина гине. 723 християнина получають різні насильства, тобто питки, здівательства. Це за один місяць. Ми сьогодні цього не відчуваємо, не терпимо, не ми, не наші діти, не в наших церквах цього немає. Дорогі брати і сестри, як ми повинні дякувати за цей добрий час, за цю свободу, в якій ми проживаємо? Я хотів би, щоб ми настроєні були і готові були дякувати Бога за ці достатки, які ми маємо. Подивившись, проходячи над цим місцем, де убране, бачимо ці всі плоди, я подивився, тут є, можливо, хтось не бачить, ціла корзина грибів. Чи хто хоч одну, можливо, хвилинку чи одну годинку протратив часу для того, щоб їх виростити? Але Бог турбується про нас. Здається, ми не знаємо цих країв, приїхали переселенці, емігранти, а ми користуємося цими благами, це Божа рука. Як брат Віктор прочитував в 8-му псалмові, з 5-го вірша, такі слова, каже, коли я подивлюся, вийду і подивлюся на місяць, на зорі, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти згадуєш про неї? Хто ми є такі? Дорогі брати і сестри, я не знаю, чи є серед нас ті, які нуждаються в куску хліба, які нуждаються в їжі. Чи це все тільки висловлено для того, щоб ми побачили, що воно є таке? Чи не зможу я, чи не зможете ви, брати і сестри, піти кожний із нас у магазин його купити і собі дозволити його з'їсти? Це тільки показне для того, щоб ми його побачили, що воно є. А були такі часи, що ми про нього і не знали, і не чули, і не бачили своїми очима. А сьогодні ми ці всіма благами, якими Господь наділяє цю землю, ми їми можемо користуватися, ми можемо його їсти. А ми повинні пам'ятати про те, дорогі брати і сестри, я хотів би сказати трошечки статистики відносно того, що скільки людей сьогодні гине від голоду. На земній планеті Земля, статистика 2013 року, кожних 3,6 секунди умирає людина від голоду. 20864 людини за один день вмирає на землі. Скажіть, будь ласка, чи ми про це коли-небудь думали? Чи це наші діти сьогодні від голоду, можливо, пухнуть, чи ми самі маємо недостаток в цьому? А інший раз лінуємось ми преклонити свої коліна, чи, можливо, в своєму розумі, і подякувати Бога. Статистика говорить про те, що за один рік, за 2013 рік, 1 500 000 діток умерли від голоду на землі. Брати і сестри, коротенькі, здається, слова, коротенькі, можливо, цифри, але як вони багато нам говорять? Як повинні ми не мовчати? Як повинні ми не забувати ті всіх милостей і це дякувати Богу за цей добрий час, який ми маємо, за ці благословенні дні. Це все я кажу для того, щоб ми могли більше готувати своє серце, тому що це служіння буде проходити, будуть проходити молитви, щоб ми були настроєні, була в наших устах хвала Богу нашому за все це, що ми користуємось цим, що ми маємо його в достаток. Ми не відчуваємо ніякого недостатку в цьому. Дорогі брати і сестри, ми повинні дякувати Богу за здоров'я, яке ми маємо. Скільки є присутніх в нашому зібранні? Я знаю, є ті, які сьогодні дивляться по інтернеті наше служіння, вони бажали б бути серед нас. В їх була ціль, стремління, але вони прикуті до ліжка.
Я хотів би сказати і для них, і вони дякують Богу за те положення, в якому вони знаходяться. А тим більше ми, які своїми ногами переступили поріг цього дому, і дякуємо. Чомусь мені пригадався такий, одна сім'я, дехто знає, хто проживав в місті Рівно, цю сім'ю я дуже добре знаю, де в цій сім'ї є четверо діток. Старший, я думаю, десь, можливо, вже 35, десь в такому віці він, найменший, більше 20. Ця мама, яка вже має таких дорослих діток, вона ніколи не отримала ніякої помочі від цих діток. Але на протязі цих років, кожного разу, вона своїми, можливо, вже обтяженими, знеможеними силами піднімає їх, кормить їх, садовить їх, можливо, на ті крісла, на ті ліжечки, де вони лежать. І так день за днем, день за днем. Останнім часом, чим більше вони виростають, тим більше вони покручені, їхні руки, ноги, все туловище їхнє крутить, все. І ті люди йдуть у зібрання, і вони дякують Бога. Хоч я знаю, нелегко це робити. Нелегко це робити, тому що, відчуваючи біль у своєму тілі, я думаю, що кожен її відчував, тоді, можливо, з уст наших не лине подяка Богові, але бачивши таке становище, і це не тільки прийшов, посітив. Колись в своїй молодості в Сарнах такий Мітя був, хто, можливо, пам'ятає, прокажений. Колись приїхали до нього з молоддю, подивилися на нього, і ви знаєте, якось не по собі було, воно мені залишилося на всю пам'ять. Людина прокажена. А то кожен день дивишся, носиш цих діток, бачиш, молитви звершуєш, а воно не покращується на сьогоднішній день. А ми, дорогі брати і сестри, я не знаю в нашій церкві, що щось подібне в когось є. Як ми повинні дякувати за здоров'я, яке Бог дарує для нас? Тому що в Його руках і наше здоров'я. Алілюя Йому, слава! За те, що Він береже. Дорогі брати і сестри, як ми повинні дякувати за благословення духовні, які ми маємо? Як братом Віктором перед початком, я не буду повторяти, тільки нагадаю, було сказано, скільки на протязі року ми мали можливості бути в домі Господньому. Ніхто нам не перешкоджав, а ми могли бути. Скільки разів ми звершували молитви, подяки, прохання. А сьогоднішній день – цей день подяки. Господь звертається в свій час і говорить до народу ізраїльського, каже, що ще я не зробив, що міг би зробити. Але, каже, коли я чекав доброго плоду, а ви принесли дикі ягоди. Як би не хотілося це почути колись від Господа, що Бог дав для нас все необхідне, а ми з своєї сторони не можемо принести той добрий плід. Я хотів би ще закликати всіх нас, щоб ми не були подібно тим 9 прокаженим, які були, було 10. Але Господь каже, йдіть і покажіться священникам, вони пішли і по дорозі очистились. 9 пішли, але один тільки навертається і прославив Господа. Дорогі брати і сестри, цей час даний для нас Богом. Ми будемо дякувати Богу. Не будемо подібним тим 9, а тим одним, який впав низько до ніг Ісуса Христа і прославив Його. Слово Боже закликає нас, подяку складайте за все, тому що така про вас воля Божа в Христі Ісусі. Схиляємо коліна, дякуємо Богу за все. Амінь. Hallelujah.
Благословенний Господь, благословенно ім'я Твоє, нехай воно буде прославлено і возвеличено в цьому собранні через наші уста. Достойно прийняти від нас славу і честь. Алілюя! Слава Тобі, Господь, за всі милості Тобою даровані для нас в житті нашому, за цей уже прожитий нами рік. Господі, на протязі цього року, де ми останній раз знову дякували Тобі, Боже, в загальному зібранні, ми знову можемо, Боже, це зробити перед лицем Твоїм. Я дякую Тобі за цей добрий час. Ісус, дорогий, я дякую Тобі, Боже, за все, що Ти посилаєш. Господі, за те, що Ти посилаєш, Боже, що від нас воно не залежить. Ми бачимо, Господь, руку милості Твоєї, коли Ти, Господі, посилаєш дощ, коли Ти посилаєш гарне сонечко, коли ми вдихаємо це повітря, Боже, без якого людина не може жити. Це все ми приймаємо, як від Твоєї руки, Господь. Я дякую Тобі. Я дякую Тобі за спасіння, яке Ти дарував для кожного із нас. Ми Тебе не шукали, Ти нас знайшов, Господі. І причислив до народа Твого. Ісус, слава Тобі. Даруй нам дорожити, дякую Тобі за це. За всі блага, якими Ти наділяєш, насищаєш нас, я дякую Тобі. Я дякую Тобі, Господі Бог мій, і за цей край, в якому ми проживаємо, Господь, за те, що ми маємо добрі дні, Боже, в житті нашому. Ми користуємося всіма благами, Господі, земними, якими Ти наділяєш нас, і в цьому ми маємо достаток. Благослови Ти, Боже, надалі, Боже, нас, і це служіння благослови. Хай во всьому буде прославлено ім'я Твоє, вічно живого Бога. Амінь. Thank you.
Браття і сестри, сьогодні, як ніколи, в цей день подяки нашому Господу, це свято нашої церкви, ми вдячні від всього, всієї душі, від всього серця нашому Господу за Його великі милості і благословіння. Я думаю, кожна сім'я, кожен дім має щось для того, щоб принести подяку нашому Господу. Я згадав всі свої роки, згадав сьогоднішній день. Сьогоднішній день я своєю дружиною вже 34 роки. Ми маємо, we have anniversary 34 years together with my wife. Ми вдячні нашому Господу. Учора наша дочка, що живе в Мінеаполісі, мала anniversary. Через декілька днів наша дочка знову буде, наш син теж. В одному цьому тижні. Це свято, цілий тиждень свято для нашої сім'ї, браті і сестри. І всі ми сьогодні віддаємо славу нашому Господу. Зараз заспіває хор пісню «Віддайте Богу славу всі народи». Thank you.
больше, нежели жизнь. Духом Твоим наполняешь Ты небо и землю. Ухо Твое наклоняешь молитвам святым. Духом Твоим наполняешь Ты небо и землю. Ухо Твое наклоняешь молитвам святым. Величаю Тебя, прославляю Тебя, чудный Бог и Творец. Ты единый, достоин хвалы, поклонения. Все живое да славит Тебя, мой небесный Отец. Пред Тобою, о Бог мой, в смирении склоняю колени. Господи, все прекрасно устроила мудрость Твоя во вселенной. И она есть художница дел Твоих чудных, Господь. Ты противишься гордым и благословляешь смиренных. Кто подобен Тебе, о великий и дивный Господь? Ты жизнь на планете, благодати дожди проливаешь на добрых и злых. Все Твоею премудростью движется, дышит и светит. Сколько нежной любви и добра в Твоей длани святых. Небесный Отец, пред Тобою, о Бог.
Я дякую тобі, мій добрий Боже, за всі дари, які в житті я мала. Але ще більше дякувати хочу за те, що могла б мати, та не мала. Я дякую за мир і благословіння, за повний стіл, за теплу хату, за те, що мала і пориви, і стремління, за те, що маю ще я маму й тата. Я дякую за те, що я не знала, як жити в гордощі і розкоші безмірній. Я дякую за те, що я не мала усього того, до чого прагне так людина, що я не мала слави і багатства, гучних компаній і друзів в вищому світі, що не жила розгульно в марнотратстві, що не ловила невловимі миті, не віддавала всю себе роботі, не гналась за вінцем я тлінним. Я дякую, що знала про скорботи і не дорожила марним, швидкоплинним. Я дякую все більше і більше за сльози, пролиті ночами, бо після них в душі ставало тихше. Я славила тебе і серцем, і вустами. Я дякую за біль і за страждання, за те, що я просила і не мала, бо в багатьох своїх проханнях, для чого я просила, то й не знала. Звичайно, дякую я й за хороше, а потім, озирнувшись на прожите, я дякую тобі, мій добрий Боже, за все, що вистраждане і пережите, за те, що виплакане у молитві, за те, що витерпіла я від найближчих, за те, що винесла у тяжкій битві, за те, що я схилялась нижче і нижче, а після всього твої висоти, твоє лице посеред неба. Я дякую тобі за всі скорботи, бо так найкраще, так і треба. Я дякую тобі, мій добрий Боже, за хліб і церкву, молодість і силу, за те, що я так дякувати можу, за сльози всі, яких і не просила. Амінь. Брати і сестри, поки друзі готуються, зроблю трошки об'яву. Значить, у нас сьогодні є дуже багато гостей. Після їх я хотів би, щоб Ярослав Шостак сказав коротке своє привітання із Кентаків. Він в гостях у нас. Потім в процесі нашого служіння буде коротке слово привітання говорити Павло Федорчук із Лондона, Канада. Ми дякуємо, що ці всі гості відвідали нас сьогодні. Є гості з Каліфорнії, є з Орегона, бачу. Є з помісних церквей, хай всіх Христос Тобою благословить. Є з Києва, брат Сергій, це Годонків, Федя Годонка, який зараз буде співати, грає на гітарі, Швагро приїхав. Довгий час не відкривали йому візу, тепер відкрили, він знаходиться разом з нами. Павло Лаць, пастор церкви, який буде говорити центральну проповідь, із Володимира Волинська, це вже наш брат, якого ми розуміємо, що він наш. Віктор Хрипта, який буде говорити добре коротке привітальне слово, це Закарпаття, старший служитель по Закарпатській області. Хай рясно всіх Бог благословить. І всіх вас гостей благословляємо. Божого вам благословіння. А зараз після пісні буде говорити коротке слово привітання, значить, Ярослав Шостак. Поле жизни без конца и края.
шлях мой друг зовет. Друг, трудись, и рук не покладая, взор свой к небу чаще поднимай. Пред тобою нива золотая, трудностях душой сестра. Дуже приємно бути в вашій церкві, ділитися Словом Господнім і розділяти з вами таку радість. І я сидів на своєму місці і просто радувався в своєму серці за вас, за народ Божий, що ще один рік милості Господній ми маємо у своєму житті.
Слава нашому Господу за це. Багато людей, вони очікували, вони планували, що щось оп'ять явиться в їхньому житті. Но багато людей, вони не проснулися, але ми сьогодні є в Домі Господньому і славимо Його святе ім'я. Я так дивився на це, що зробили брати і сестри, так прикрасили його. Ну, воно дуже цікаво так виглядає. Я бачу, і я кажу, Господі, Ти благословив землю, і ми славимо Твоє святе ім'я. І там я сидів на своєму місці і дивився на народ Божий, який іскуплений драгоценною кров'ю Ісуса Христа. Я кажу, Господі, Ти благословив Твій народ, хвала Тобі. Ми маємо достаток, ми маємо благословіння, ми маємо Сина Божого. Господь Його дав нам, і як з Ним? Не дасть нам усього, що нам потрібно для життя і побожності. Такий наш Господь. Я дивився на цей хліб і так думав, ну, буває в житті колись так, ну, тяжко, надо, ну, знаєте, ми буваємо голодні, і так прийдеш, поїсиш, вкусиш хліба, і добре стає, як Віонафана, коли він вкусив того меда, аж в очах буває просвітліє. Бачу воду, буває така жажда, такі втомлені, так тяжко, на сонці пробудеш цілий день, поп'єш води і легше, добре стає. Но є там і Слово Господнє, яке живе, ідеальне, проникає в наше сознання, в наше серце, судить помишлення нашого серця. І буває в житті тяжко, буває борешся, томишся, немає виходу. Но Дух Святий наповняє твоє серце, ти береш, відкриваєш Слово Господнє, читає, і вже воно, не ти його читаєш, а Слово Господнє читає тебе. Дух Святий говорить до твого серця і свідчить тобі, що ти є його дитя, що ти є омитий, оправданий святою кров'ю Сина Божого. Алілуя, слава нашому Господу. І зараз саме ми будемо звертатися до цього Слова, яке піднімає нас, яке буде направляти нас і говорити буде Господь свого Слова до нас. Я бажав би прочитати з книги пророка Авакума, будемо читати 3 розділ 16 вірша. Книга пророка Авакума, 3 розділ, будемо читати з 16 вірша. Браття нас призивали, щоб ми дякували за те, що ми маємо, за цей добробут в нашому житті, за це благословіння. І дійсно, Слово Боже, сам Господь, Він призиває, щоб ми складали подяку за все. І знаєте, в житті дуже добре і легко дякувати, коли ми маємо щось добре, коли ми отримуємо, коли ми маємо достаток, коли ми маємо благословіння. Але навіть в цьому добрі, ми люди по своїй природі, ми маємо таку способність забувати дякувати нашому Господу. А я хотів би розглянути в Слові Божому одну таку думку, бо немає часу, щоб поширюватись, викладати тему, але одну таку думку, коли ситуація міняється. Сьогодні ти мав достаток, сьогодні ти проснувся, ти мав благословіння, а завтра ти втратив. Тобі приходять, тобі говорять звістку, що те, що ти мав, бізнес процвітав, ти мав сім'ю, ти її втратив. І перед нами текст Слова Божого, на який би я хотів звернути нашу увагу. 3 розділ, 16 вірш. «Я услышал, и вострепетала внутренность моя. При вести об этом задрожали губы мои, боль проникла во все кости мои. Колеблется место подо мною, а я должен быть спокоен в день бедствия, когда придет на народ мой грабитель его. Хотя бы не расцвела смоковница, и не было бы плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала бы пищи, хотя бы не стало овец в загоне и рогатого скота в стойлах. Но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Господь, Бог мой, сила моя, и Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высоты свои вознесет меня». В мене стоїть питання, чому, Авакум, ти будеш радуватися? Чому тут радуватися, коли грабитель іде на твій народ? Коли місто, на якому ти стоїш, воно колібається? Коли воно шатається? Чому тут радуватися? Чому радуватися в Боге? А він каже, Бог мой, Він є спасіння моє. Він зробить ноги мої міцні, як у оленя, і возведе на свої висоти. Тому що ми уповаємо на живого Бога. Авакум уповав на живого Бога. Він не бачив проблеми, він не бачив тільки те, що там іде той грабітель, але він бачив, що за нього поборав великий, святий, живий, вічний Бог, який іскупив. І він знав, що він підтримує його десницею правди своєї. Браття, сестри, дуже швидко я хотів би зазначити, що відбулося в раба Господнього Іова. В Писанні говорить, каже, що буває, що вмісто нечестивого попадає в біду і праведник, що трапилося в його житті. Він був, боявся Бога, удалявся від зла, робив добрі діла,
був праведник, він боявся Бога, він старався жити життям праведним, угождати Богу. Ну тут настав його момент в житті, де приходить його жінка, його коснувся ворог, Бог дозволив це в його житті. І вона каже: слухай, ти ще твердий в своєму упованні, да похули Бога, да помри, да бачиш, що з тобою проїсходить. Ми мали все, ми прожили життя, ми мали достаток, а ти сьогодні тут аж кребеш. Ми чули сьогодні, брат прокажений на все життя. Це тяжко, проказа – це преобраз гріха, але не так було в житті Іова. Там була трошки друга ситуація, і Бог, він хвалився Іовом, тому що Іов, він був тверд в своєму повані. Він каже: слухай, ти говориш, як одна із безумних, я знаю, що Іскупітель мій живий, і я своїми очами побачу його, в плоті своєї я узру його, бо він був твердий в своєму повані. Да, возможно, є проблеми в твоєму житті, возможно, є трудності, але що ти робиш з тими проблемами, що ти робиш з тими трудностями? Ти починаєш роптати, ти впадаєш в уніння, ти починаєш негодувати на Бога. Боже, чому ти це допустив? Чи ти як Аввакум, а я буду радуватися. Да, місто колебляться, я маю бути спокійний, я маю радуватися у Бога спасіння моєго. Чому? Тому що Бог, він живе серді славословія Ізраїля, він живе серді славословія свого народу, і церкві сьогодні дано право, написано, а правим прилічно славословить. Наша позиція, брат і сестро, нам сьогодні потрібно славити Бога. Ми способні славити тільки тоді, коли добре, але Писання говорить, що нам треба славити тоді, коли погано, коли грабітель іде на народ, коли місто подо мною, воно колебляться. Ми маємо уповати на Бога. Він є наше уповання, він є наш ізбавитель. І Писання говорить, в псалмах ми читаємо, каже, що славте Бога, ібо Он благ і вовек милість Його. Нехай допоможе нам Дух Святий і спрямує наші думки в нашому серці, щоб ти і я завжди, во всякоє время прославляв свого Іскупителя, свого Создателя, той, який назвав тебе по імені своєму, і ти принадлежиш Його, ти є Його собственность. Нехай допоможе нам Господь завжди прославляти Його, Бога нашого, в тілах наших і в душах наших, які є суть Божий. Будьте благословені. Амінь. Boss.
Слава Господу, брати і сестри. Добрий Господь, невики милосердя Його. Я прочитаю декілька віршиків із книги «Буття», 26 розділ, 12 віршом. «І посіяв Ісак у землі тій, і зібрав того року стократно. І Господь поблагословив був його, і багатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий». Не читаю далі. Ви знаєте, коли ми дивимося на це все, що тут є, то хтось посіяв, правда? Хтось посадив, хтось посіяв, хтось доглядав. І ми бачимо, тут говориться про Ісака, що він посіяв у тій землі, там, де він жив. І ми живемо в цих країнах. Я живу в Канаді, ви вже чули. І ви живете у Сполучених Штатах Америки. І ви знаєте, ми сіємо, правда? Ми сіємо Слово Боже. Ми сіємо Слово спасіння. Ми розказуємо людям, що Бог нас благословив, вивів з того краю, привів цей благословенний край. І ми маємо подостатком всього. І це не наша заслуга, а милість Божа, правда? І ось коли нас Господь привів у ці країни, ми маємо сіяти Слово Боже. Маємо сіяти правду Господню. І ви знаєте, я собі так думаю, якби не Господня милість, то ми би багато чого не мали, багато хто тут не був би, але Господня милість, Господня любов, любов до дітей своїх, і ось ми сьогодні маємо цей достаток, слава Богу. Я вам хочу сказати такий випадок у моєму житті, коли я сіяв. Я сіяв, ви знаєте, у своїх дітей, щоб вони були слухняні, щоб вони любили Господа. І в один момент, коли я прийшов до своєї дочки, вона вчилася в університеті в той час, і я кажу їй: «Оля, іди зараз мені зробити ту і ту справу, тому що я маю те, щоб ти скоро зробила». Вона не слухає, вона каже: «Я можу це зробити, що я маю зробити свою працю». Ви знаєте, як ми, батьки, часто хочемо так скоро, щоб нас послухали діти наші, правда? Всі ми хочемо, щоб від першого слова, щоб коли ми скажемо щось, щоб діти наші нас слухали. А як ви думаєте, наш Отець Небесний? Він так само хоче, коли він до нас постукався або сказав щось нам, що ми відразу послухали, правда? І ви знаєте, я пішов у лівінг-рум і сижу на дивані, плачу і молюся: «Господи, ну чи вона не розуміє? Я хочу, щоб вона слухняна була, я ж учив, а тут вона мене не послухала». І ви знаєте, так я до Бога молитва і чую голос, каже: «Так як ви, батьки, готові прости дітям вашим, так Отець Небесний кожного з вас чекає, що ви прийшли і просили прощення, він готовий вам прощати». Оце я почув, і моя дочка йде, плаче, каже: «Тато, простіть мені, я недобре зробила», і кається. Ви знаєте, Господь хоче підкріпити нашу віру, правда? Він хоче, щоб ми зрозуміли, що він нас любить, що він хоче нам прощати, що він хоче нас благословляти. І ви знаєте, він сьогодні так само кожного з вас, з нас і мене так само чекає, що ми, обходячи наше життя, подивилися, де ми що сіяли, де ми що посіяли, що виросло з того. І вам розкажу таке свідчення. Ви знаєте, це 2 місяці, може, тому приїхав дідо мого зятя. Він живе, мій зять жив у цьому у Клівленд, а його дідо живе на Флориді. І що він розказав, каже, коли він приїхав нас в цю церкву, де Зінчик був там пастором, і він хотів засвідчити, але йому якось не вийшло, він мені вдома це розказав, каже, коли ми були, каже, там десь, не знаю, чи в Київській області, чи де, і зібралися до хрещення людей багато. І ось виставили ту апаратуру, те все поставили, ось підходять люди, каже, якісь незнайомі, і підходять і кажуть, що ви тут не будете цього всього робити, нас тут є коло 30 чоловік, ми маємо каміння, ми розіб'ємо вашу апаратуру і не дозволимо вам цього робити. І браті, ви знаєте, забезпокоїлися і почали говорити, що будемо робити. Ось люди прийшли на підпитку, і вони можуть зробити, що вони тільки хочуть. Але ви знаєте, Бог, якщо він міг проговорити через ослицю, він може проговорити через того п'яницю, через любого чоловіка він може щось зробити, правда? То є істина, Бог управляє всім. І ви знаєте, коли вони так стояли, говорили, і ось один із тих п'яниць, що були там, підходить і питає: «Чи ви знаєте Зінчика?» Цей брат каже: «Знаємо. А хто він такий для вас?» Каже: «Наш брат, каже, ми робимо те все, що робив Зінчик». Ви знаєте, їхні руки опустилися, і вони нічого не зробили. Зробили хрещення, дякували Господеві, тому що було посіяне щось і кимось, правда? Сіймо добре, сіймо Слово Господнє, сіймо, де ми тільки можемо. Нехай Господь благословить, укріпить і дасть нам силу, щоб ми були вірні Йому. Амінь. Піднявшись загальним співом, заспіваємо разом пісню. Косарі на лугу розмахалися острими косами.
становясь пред Тобой на коленях, из ладоней Твоих принимая щедроты Твои. Ведь потоки любви и обильные благословения Ты с небес посылаешь в открытые руки мои. О, мой чудный Господь, кто с Тобою сравнится в величии, кто, как Ты, справедлив, кто, как Ты, бесконечен и свят. Истуканы земли, эти идолов в жалком обличии, ни любви не дадут, ни спокойствием не наградят. Счастье знать Тебя, счастье жить Тобой, счастье в том, что Ты мой Отец благой. Даже если тьма путь закроет мой, Ты ведешь меня в свой чертог святой. О, великий Царь, разглядеть сполна, где в ней правды свет, где в ней грязь и соль. Милосердный Отец, Ты прощаешь долги без сомнений, ведь в деяниях своих Ты и мягок, и нежен, и строг. Помогаешь Ты нам избежать на пути искушений, чтоб лукавый меня на пути совратить бы не смог. О, премудрый Господь, пусть в веках Твое имя святится, в совершенстве Твоем нет границ благодати Твоей. И в потоке любви наша слава Тебе пусть струится. Воспоем Твое имя святое от сердца сильней. Счастье знать Тебя, счастье жить Тобой, счастье в том, что Ты мой Отец благой. Даже если тьма мой, Ты ведешь меня в свой чертог святой. О, великий Царь, пусть Твоя рука вознесет меня на вершины гор, чтобы жизнь свою разглядеть сполна. Печали и счастье, и отцовской любовью Ты нас сохрани и согрей, чтобы радость в душе наполнялась минуты ненастья, чтобы вера Твоя стала светом и жизнью моей. Я хочу, Господь, как и Ты любишь,
петь, чтоб душой хвалить, чтоб любить и жить, и твой мир хранить. Пусть твой дух ведет по тропе святой, где оставил след для меня Христос. В городе тихая осень, первые дни октября. Клён как-то листья сбросил, и стала другой земля. Оделась она царицей всего на несколько дней. Но как просветлели лица у проходящих людей. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе. Бог так одевает лилию, цветущую несколько дней, что Соломон великий меркнет при славе своей. Но верных одел Бог лучше, в праведной жизни своей,
что просветлели души рядом идущих людей. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе. В городе тихая осень, первые дни октября. Слава Богу. Слава Господу Христу! Слава! Слава!
Цілилося волосся до землі, а в небі вже кружають журавлі. Жди мої близькі, птахи переліт, нагадую життя коротка мить. Земні роки
снова жовта листвою. Слава Богу, дорогі брати і сестри! Я дуже радію, що кожен рік
Він робить нас ближчими. Бо минулого разу, як я був, то я був напів свій, а тепер кажу, що я вже свій. Я дуже радий. Два місця Божого Слова я хотів би читати, час нас невпинно біжить. Перше, це те, що вже було нагадано, але воно є дуже важливо і має безпосередньо пряме відношення до нашого з вами служіння. Апостол Павло, його перше пістання до солонян, фесалонікійцям, і останній його п'ятий розділ, 17-й, і прочитаю декілька віршів. «Непрестанно молітесь, за все благодаріте, ібо такова о вас воля Божія во Христе Ісусе. Духа не угашайте, пророчества не учижайте, все іспитуйте, хорошого держитесь». І друге місце Божого Слова, яке для нас також є відоме, це Євреям, 9 розділ. І я зачитаю три вірші. Розпочну з 3-го вірша. «За второю же завесою була скинія, називаємая Святою Святих, імевшая золотую кадильницу і обложений со всех сторон золотом ковчег завета, где были золотые сосуд с маною, жезл Ааронов расцветший и скрижали завета, а над ним херувими славы, осеняющие очистилище, о чем не нужно теперь говорить подробно». Я думаю, що не щось нове я зачитав для вас, але все ж хотів би триматися духа і теми сьогоднішнього нашого з вами зібрання. І признаюся щиро, що коли я слухав проповіді, пісні, все, що було, говорилося тут, ви знаєте, до мене прийшло велике бажання пережити те, що колись пережив Авель. Коли він приніс свою жертву перед Богом, то цікаво там зауважено, що це побачив і Каїн, який також приносив жертву, що Бог, російське слово каже, призрів на жертву Авеля. Він щось приніс для Бога, він хотів в знак пошани, поваги зробити щось приємне для Бога. І ось він вибирає цю жертву, напевно, він вибрав найкраще із свого стада і приносить це перед Боже лице. І Біблія каже, що Бог прийняв цю жертву. Я думаю, що Авель повертався, а в серці була велика радість. Він прийняв мою жертву. Дорогі мої брати і сестри, ми один раз було зауважено, в рік маємо подібне служіння. І моє бажання, щоб жертву кожного із вас прийняв вічний Бог, прийняло небо. Щоб нашу спільну жертву, яку ми маємо, ми відчули і пережили, що вона була приємною для Бога. Адже таке служіння, яке ми маємо, це не просто служіння ради служіння. Що ми говоримо про подяку, проповідуємо за подяку і так далі. Ні. Немає значення цвіт дерева осінню. Немає значення листя дерева. Але головне значення має плід. Так і наше з вами служіння. Воно відходить на задній план. Мої слова, пісні наші. Коли ми відчуваємо, що це є приємно для Бога, і Він приймає нашу жертву. Слава нашому Господу! Дорогі мої брати і сестри, дорога церква, я хотів би, щоб сидячи на ваших місцях, чи можливо ви в цьому залі, чи в іншому, давайте ми в серці своєму будемо робити, творити молитву так, щоб відчули кожен від наших дітей, молодь, старші, що Він прийняв нашу жертву. Боже Слово, яке я прочитав. Апостол Павло каже, Божа воля про вас. Це не просто побажання, це є Божа вимога до мене, до кожного із вас, щоб ми були вдячними. І ось для прикладу, щоб нас привести до молитви подяки, яку ми будемо мати
разом із нашими старшими служителями я хотів би згадати ось цю подію, яка була в Старому Заповіті, або декілька подій. Апостол Павло, говорячи за старозаповітнє служіння і взагалі за храмове служіння, яке було в Ізраїлі, за речі і предмети храмового служіння, він нагадує про ковчег. Він каже, що ковчег, який був в святому святим, він мав певні атрибути в собі. І ось перераховує апостол Павло і каже, що в ковчезі, який був обкладений золотом, на якому було два херувіма, які осіняли ось цей ковчег, і в цьому ковчезі була кришка. І над цією кришкою вважалося, і так було написано, що перебувала Божа слава. Тобто було місце, яке називалося святе, було місце, за яке, за завісою, в яке входив один раз священик. Відповідно, звершував він жертвоприношення, а потім він входив в святе святих, де був саме ось цей ковчег, де була Божа присутність. І ми розуміємо, що саме головне місце Божого перебування – це був ковчег, або ось де осіняли ці херувими над цією кришкою, перебувала Божа слава. Це старозаповітнє служіння. Але правда полягає в тому, що Бог вибрав для себе місце перебування. І він для себе вибрав найближчі речі. І ось найближчі речі, я хотів би про них поговорити. І він каже і дає наказ, що саме в ковчезі цьому має бути перша річ – це скрижалі. Скрижалі, які зробив Мойсей. Це не були ті скрижалі, які дав сам Бог, тому що коли Мойсей сходив із гори і побачив, як Ізраїль відступив від Бога, то він там написано «розбив ці скрижалі». Але ось проходить час, і Бог дає наказ для Мойсея і каже, «Мойсею, візьми і зроби ці скрижалі». І написано, «Мойсей пише Божий закон для Ізраїля». І це, я думаю, кожен із нас розуміємо, що дійсно це була особлива річ. Адже там були письмена Божі, там був Божий закон і Божий наказ для Ізраїля. І Ізраїль повинен був в точності виконувати те, що Бог йому написав, те, що Бог передав. Ніхто із нас не піддасть сумніву, що це були дуже важлива складова і атрибут храмового служіння і речей, які наложили до храму. Скрижалі. Друге, про що написано, це був жезл Аарона, який був розсвів. Це якраз символізувало і показувало на Божу славу, на Божу владу. І знову ж таки, коли ми читаємо у Старому Заповіті призначення, для чого це було, то Бог каже, для того, щоб непокорні вони знали і пам'ятали, що є той жезл, який розсвів, що є Божа воля, що є Божий суд, є Боже право, і він має і залишає це за собою. І він каже, візьми цей жезл і поклади його в ковчег. Нехай він буде в Ізраїлі і нагадує. Були часи, коли в стані Божого народу піднімалися люди неугодні, які були горді, надмінні. І якраз ось цей жезл, він був як стримуючий фактор для них. Вони згадували цю подію, як це було. І вони, можна сказати, так смирялися. Але була там і третя річ. Каже Бог свого часу до Мойсея, «Мойсею, візьму посудину і набери в неї мани, і постав її до ковчега, щоб вона там перебувала». Ви знаєте, брати мої сестри, коли я готувався, ось читаючи Боже Слово, я, так воно мені сильно прийшло на мої думки, я став думати, яке ж значення, які ж символи були в цьому, можна сказати, в цій посудині, яка була позолочена, а там перебувала мана. Що було особливого в цьому? Бог це приблизив до себе. Бог назвав це святими речами. І він пильнував над своїми тими речами, які він вибирав. Ви знаєте, в нас, людей, буває так, що ми щось для себе придбали, а потім кажемо, ну воно мені абсолютно зайве, воно мені не потрібне. Ми щось маємо в наших домах,
це те, що ми дуже рідко задіємо. І навіть проходить час, ми кажемо, візьми це для себе, воно мені не потрібне. В Бога так не буває. Все, що Бог робив, все, що Бог наказував, щоб Ізраїль це беріг для себе і мав як святиню, воно мало велику вагу. І ось я хотів би наголосити деякі речі, які є важні, і що воно пов'язано з маною. Перше, в чому є символ цієї мани, вона була покликана бути речовим доказом Божої заботи і піклування про Ізраїль. Ви знаєте, є речі в житті нашому, в кожного із нас, які ми бережемо в своєму серці. Що можна назвати святим святих в нашому, скажімо, єстві, що складає дух, душа і тіло? Ми читаємо в Божому Слові, «Боліє хранімово, що серце своє бережи». Чому? Тому що звідти походять джерела, звідси походять слова, думки і так далі. Тут беруть початок все, що ми робимо, наше з вами серце. Що є в моєму серці, брати мої сестри? Що поклав я в своє серце як важну для мене річ, яка мені необхідна, яку хоче бачити Бог? Так, ми кажемо, це місце перебування Божого. Каже Бог, вселюсь в них, я буду з ними. Тобто, ми віримо і знаємо, що Божа присутність є з нами. Але, брати мої сестри, є речі, які ми вправі самі покласти до свого серця, придбати, берегти їх, і вони для нас вкрай необхідні і потрібні. І ось те, що було, можна сказати, у цьому серці, що було в ковчезі, це була мана, яка повинна була нагадувати для Ізраїля. Ізраїль, пам'ятай, не своїм розумом ти собі життя забезпечував. Пам'ятай, що хліб щоденний, те, що ти їв, було від моїх Божих рук. Ізраїль, пам'ятай це, цього хотів Бог. Дорогі мої брати і сестри, я хочу, щоб це слово, воно також було для кожного із нас. Як би ми не були людьми мудрими, сильними, все рівно Бог хоче, щоб мана, вона була в твоєму серці. І ти пам'ятав, що я і ви залежні від вічного Бога. Алілуя! Слава нашому Господу! Це повинно бути в моєму серці. Ізраїль, пам'ятай, брат і сестра, пам'ятай, що не своїми руками ти клав кусок хліба на стіл і думав, що я такий мудрий, я забезпечую своє життя. Нехай це буде завжди в моєму і в вашому серці. Нехай би Господь беріг, щоб кожен із нас і кожному із нас прийшлося переконатися ще раз в житті, що Бог є той, хто дає хліб. Коли, ви знаєте, перед самим виходом брат Гриша пропонує і каже, почитай слово, дуже цікаве. І ви знаєте, я хотів би його нагадати, бо дійсно дуже важне слово. Книга пророка Амоса, 4 розділ, 6 і нижче вірші. Зато і я дав вам голі зуби во всіх городах ваших, і недостаток хліба во всіх селеннях ваших. Но вы не обратились ко мне, говорит Господь, и удерживал от вас дождь за 3 месяца до жатвы, проливал дождь на один город, а на другой город не проливал дождя. Один участок напояем был дождем, а другой, не окропленный дождем, засыхал. И сходились 2-3 города в один город, чтобы напиться воды, и не могли досыта напиться, но и тогда вы не обратились ко мне, говорит Господь. Брати мої сестри, я не знаю, яке було літо у вас, але в нас на Україні, в місті, де я живу, Західна Україна, кажуть, що сотні років не було такого літа. Чуєте? В наших селах, я це знаю, біля нас село Верба, і ось там є така одна частина цього села, і я знаю, що в цьому селі залишилося всього декілька криниць, де можна було набрати води. Сусід до сусіда ходив десь далеко, щоб набрати води. Скажіть, а хіба просто так це буває? Ні, брати мої сестри, заговорив Господь. Чуєте?
І Бог говорить не так просто. Він говорить дуже сильно. Але як добре, брати мої сестри, як добре, коли ми розуміємо Бога з півслова. Тому що дуже часто Бог змушений використовувати такі крайні, я би сказав, методи, щоб ми зрозуміли нашим розумом, що ми залежні від Бога, що ми повинні схиляти коліна і просити милості в Бога. Друге, те, що було, можна сказати, в ковчезі, мана, вона показувала, що серце наше, або ж оце святе святих, наші думки, наші бажання мають бути наповнені тим, що хоче бачити від нас Господь. Ви знаєте, багато людей, вони вправі, вони мають право ось це наповнювати своє життя, своє серце тими речами, які їм до вподоби, яким їм хочеться, щоб там воно було. І людина вибирає. І як результат, пізніше, ми, було сказано і зауважено братом, ми бачимо, як приходять плоди і результати того. Ми вкладаємо в наших дітей, ми вкладаємо в їхні серця, ми вкладаємо в наші, скажімо так, життя, майбутнє, сімена. І ми вправі взяти те, що буде добром для наших дітей. І ми вправі взяти те, що пізніше може обернутися великою бідою. І тому Боже Слово застерігає нас, кожного з нас, брати мої сестри. Це є дуже важливо, дорогі батьки, дорогі діти, щоб наше серце ми наповнили потрібними для нас речами. Речами, які хоче бачити від нас Господь. І третє, що хотів би я наголосити, бо час мій біжить. Мана, вона була покликала в Ізраїлі кликати і визивати подяку для вічного Бога. Чуєте? Кожного разу, коли Ізраїль згадував за ману, на устах їхніх народжувалися слова подяки. Я знаю, що в моєму житті є моменти, які я згадую, і коли я це згадаю, я завжди кажу пошепки, але або в серці своєму: Господи, дякую тобі за те, що я маю. Коли розпочиналося зібрання, то згадано було за сім'ю і дітей, які є хворі. На жаль, подяку в нашому серці або на наших устах порою викликають тільки тоді, коли ми побачимо недобрі якісь речі, негативні. Коли ми побачимо людей хворих, прикованих, тоді ми починаємо дякувати Богу за здоров'я. Ми починаємо дякувати Богу за хліб щоденний тоді, коли ми його втрачаємо. На жаль. І тому то Бог хоче, брати мої сестри, щоб в серці моєму була покладена ця мана від вічного Бога, яка буде мене спонукати для подяки вічному Богові. Брати і сестри, якщо ми дякуємо Богу тільки тоді, коли хтось нас спонукає, обставини заставляють, це не є нормальне положення, і цього не повинно бути. Чому? Тому що християнин, він повинен бути в серці своєму вдячний. Слово Боже, я нагадую, це не один раз воно застерігає і каже, що в останньому часі люди будуть невдячні, неблагодарні, каже російське слово. Але, каже апостол Павло, такових удаляйся. Це є небезпечне положення Церква Ісуса Христа, коли ми перестаємо дякувати Богу. Апостол Павло каже: завжди дякуйте, бо така Божа воля про вас. Дякуємо, брати мої сестри, за те, що робить Господь для мене і для кожного із вас. Дякуємо, тому що є люди, які хотіли б, як було сказано сьогодні, встати на свої ноги і прийти в зібрання. Є люди, які хотіли б взяти кусочок хліба, але здоров'я не мають його з'їсти. Є люди, які хотіли бачити маму, тата, природу навколишню, але вони не мають очей, їхні очі закриті. Дорогі мої брати і сестри, нехай би серце моє і кожного із нас воно було вдячне. А для того, нехай ось ця мана буде нагадуванням в нашому серці. Нехай в святому святих нашого єства завжди буде ось цей предмет подяки, дорога Церква Ісуса Христа. Оця Божа благодать, яку Він проявляє для нас. Ми привикли дякувати Богові за те, що ми маємо. Але, брати мої сестри,
А скажіть, хтось з вас знав, що мало або ж могло статися в нашому житті? Бог беріг кожного із нас. Бог благословляв нас, коли ми їхали на дорозі. Бог беріг наших дітей. Батьки дорогі, скажіть, хіба не стоїть славити і дякувати нашому Господу? Подякуємо йому, бо він достойний слави. Подякуємо йому, брати мої сестри. Мені в останній час було, прийшлося бути не один раз в лікарнях, відвідувати наших сестер, які є хворі. Послухаєш, подивишся на ці болі і кажеться, Господи, дякую тобі. Ще не спієш вийти за двері, а вже на устах подяка. Дорогі мої брати і сестри, чому? Тому що ми побачили, яким буває життя у багатьох людей важким. А нам Господь дав прекрасне здоров'я, можливість бути разом. Скажіть, а хто із нас цього заслужив? Хто із нас платив ціну тому, що ми маємо? Так захотів Господь, слава нашому Господу. І ми є серед людей, які сьогодні своїми ногами прийшли в зібрання. Прославмо його, воздаймо йому славу, бо він достойний слави. Він хоче, щоб від мого і вашого життя був також плід, який би прославляв би нашого Господа. Тому-то принесім йому в цьому служінні таку жертву, яку він прийме від нас. Час мій вийшов, я не буду більше продовжувати. Але я закликаю кожного з вас, дорогі діти, які мене розумієте, дорога молодь, старші браття і сестри. Ми наближаємося до моменту, коли служителі вийдуть, візьмуть в свої руки хліб, візьмуть Боже Слово, візьмуть воду, і ми вчинимо подяку для нашого Господа. Я би хотів, щоб це не була просто молитва служителів. Я хотів би, щоб це була молитва від щирого серця кожного з нас, хто є на цьому місці. Я запрошую всіх встати. Давайте ми встанемо. Хто є в іншому залі, хто, можливо, нас дивиться зараз по інтернеті. Якщо ви бачите нас, схиліть свої коліна, де ви є, чи встаньте, і ми разом прославимо нашого Господа. Браття, служителі старші, вони візьмуть зараз те, що є приготовлене для відповідного служіння. Але церква дорога, я би хотів, щоб ми відчули, що він прийняв нашу жертву. Ава Отче, так би хотілося, щоб Дух Святий взяв в уділ мої уста, щоб я знайшов оці слова в серці своєму, якими я би прославив належною славою Бога. Алілуя! Біблія, яка лікувала рани серця, вода, яка була живою для нас і давала нам життя. Хліб в руках служителів. Ава, Отче, це дав Господь. Алілуя. Тому церква, давайте ми щиро, так як вміємо, як можемо, вознесемо подяку для нашого Господа. Молимося. Алілуя. Алілуя. Святий вічний праведний Бог. Ава, Отче, благословене Твоє ім'я. Тобі подяка і слава, Господь, ми славимо Тебе за Твою велику любов. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою заботу. Ми дякуємо Тобі, що Ти є в нашому житті. Алілуя! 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 Алілуя, свят Бог! І благословене Твоє ім'я. Ава, Отче. Господи. Албарамінне фарабіне глайзен. Життя кожного з нас Ти беріг. Ти дав нам, Господи, здоров'я і сили. Ти дав нам Слово Твоє, яким навчав нас і потішав. Ти дав нам чисту воду, яку ми могли пити і вгамовувати свою спрагу. Слава Тобі! Ти дав нам хліб, Господь, який ми споживали. Алілуя! Алілуя! Слава! Слава! Слава Тобі, Господь і Бог! Благословене Твоє ім'я! Спасителю наш і царю наш! Ми величаємо Тебе і прославляємо Бога нашого. Алілуя! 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 Арміде спараманту кребеде лемери фарайзен. Ти достоїн!
ти достоїн слави, честі і поклоніння. Аба, Отче, Аба, Отче, Господи, благословений ти будь і прославлений за всі твої милості, за всі твої добродійства. Алілуя! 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 Хвала тобі, Господи! Честь тобі і поклоніння! Або, Отче! Ах, рабіне лабірі фарамантус! Кремене штабене фарайзен! Або, Отче, Господь! Алілуя! Алілуя! Ірбеде спарантус, кілбеде хромене фарайзен! Алілуя! Слава тобі, Господь! Алілуя! Або, Отче, Боже наш! Алілуя! Ми тобі щиро вдячні за твою велику любов. Господи, маючи це особливе служіння, Боже, служіння подяки, алілуя! Наші уста наповнені слави імені твоєму святому. За те, що ти благословляв нас і беріг до цього часу, слава тобі! Алілуя! Алілуя! Святий і праведний, тобі віддаємо подяку і славу за твої благословіння. Ми дякуємо особливо, Господи, за хліб щоденний, який, Господи, ти для нас подарував. Ми дякуємо тобі за воду, Господь, яку ми могли пити, вгамовуючи свою спрагу. Ми дякуємо тобі за слово твоє святе, яке ти так рясно посилаєш для нас. Слава тобі! Алілуя! Ми приймаємо це як манну з неба, Господи, і так би хотілося, щоб вона була в серці нашому, Господь, щоб вона викликала подяку для тебе, Господь, дорогий. Бо в Ізраїлі ця манна була в ковчезі, але вона не війшла в їх серце. В їхньому серці був Єгипет, лук і м'ясо, яке вони згадували, Господь. А ти хочеш, щоб милості твої ми в серці берегли. Алілуя! І завжди славили тебе і прославляли твоє ім'я, бо ти достойний слави. Або, Отче, за твої благословіння, якими ти благословив нас в цьому краї. Слава тобі, Господь! Алілуя тобі, Ісусе! Прийми нашу жертву! Прийми подяку від серця, Господи! Ти бачиш серце кожного! Ми дякуємо тобі, Ісусе, дорогий, що ти благословляв впродовж цього року, і ми віримо, що ти не залишиш нас надалі. Будь охороною, будь благословінням для нас, а твоєму імені завжди нехай буде слава, честь і поклоніння, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
брати і сестри. Слава Богу, брати і сестри. Наш Бог достойний слави. Сьогодні ми маємо особливе служіння, день подяки. Так, ми маємо завжди, кожен день дякувати Господа. Але чомусь один раз, хоч один день в рік, ми посвящаємо ціле зібрання для того, щоб прославляти ім'я Господа. Наші друзі готували пісні, готували вірші. Я знаю, що дуже багато, що в нас є талантів, дуже багато груп, які сидять тут прямо в залі, могли б виходити сюди наперед, співати для слави Божої, розказати вірші, прославляти ім'я Господа. Хай вас Бог благословить. Хто не встигне сьогодні поучаствувати тут, то ви зможете в третьому залі, там, де будемо сидіти за столами, і зможете ще приймати участь. Я просив би, щоб ніхто не роз'їжджався. Будь ласка, ніхто, абсолютно. Коли закінчиться зібрання, Віктор Хрипта буде говорити ще заключну проповідь, потім до молитви. Ви зможете тоді всі пройти в третій зал, і тоді спокійно за столами. Ми далі продовжуємо свою програму. А зараз у нас буде матеріальний збір. Ви знаєте, ми всі дякуємо Богу словами, правда, устами нашими. І ми маємо дякувати Господу. Бо така жертва є приємна, Господи, плод уст, прославляючи ім'я Боже. Господь радується, коли ми прославляємо Його, коли ми дякуємо за все Бога. Коли ми кажемо, Господь, все, що маємо, це не моя мудрість, це не мої сили, це не мій разум, це Твоє благословіння. Відніми, Господь, здоров'я, скажи, чи ми зможемо заробити це все, чи ми можемо мати. Не дай нам мудрості, чи ми зможемо дійсно бізнес построїти, так построїли. Чи змогли ми вивчитися, так і вивчилися. Чи могли мати гарні професії, зарплату добру. Але сьогодні дякуйте Богу, Бог дав мудрості, знання. Як багато людей, американців, сьогодні, ви бачите, стоять з табличками, і останній час чомусь їх умножилось. І молоді зовсім люди подивися, а стоять з табличкою. Хочу їсти, дайте щось на пропитання, нема де жити, бездомні, хомлес. Хоча прожили в Америці, знають досконало англійську мову. І хтось зараз скаже, це люди, які опустилися, які, можливо, наркомани, так. Але дивіться, хто відняв їх разом. Біблія каже, як вони не заботяться мати Бога в разумі своєму, то Бог придає привратне уму. Буває, людей придає, коли люди не прославляють Бога. І як вони не заботяться мати Бога в разумі своєму, і як вони не прославили Господа, як должно, то Бог відняв розум від людей часто. Бог не дає успіха, Бога і попускає. А якщо нас Бог благословляє, дає нам мудрості, дає нам сили, дає здоров'я, дякуємо Господу. І давайте не тільки словами, але й ділами нашими. Переді нас буде реконструкція, буде будівництво. Ми будемо розширятися, щоб хватилося місця. Розумію, що люди є і в другому залі, на екрані. Але наше бажання, щоб дійсно нас Бог благословив в тому питанні. Я говорив про те, що зразу після Thanksgiving, після Дня подяки в нашій церкві, ми почнемо реконструкцію, почнемо будову. Але на все потрібно фінанси. Я дуже дякую всім вам, дорогі брати і сестри, члени церкви, які жертвували на праві цього року, які жертвували завжди, і по правді ви хорошо жертвували. Ми замічаємо не раз, коли виявляється якась нужда, десь там на Україні є потреба, нужда, робив збір, і декілька тисяч людей собирають. Ви дуже жертвують, яка вас Бог благословить. Ті, які посещають нас, які є гості в нас, а теж є люди, які дуже гарно жертвували для нашої церкви. Хай Бог і вас благословить. Є крупні суми пожертвували, хтось 5 тисяч, хтось 10 тисяч. Хай Бог вас благословить, дорогі друзі. Хай благословить бізнеса ваші, сім'ї ваші. Ми вас благословляємо. Але сьогодні ми вирішили зробити такий, можна сказати, ударніший збір на будівельний фонд, на наше будівництво. Щоб нам дійсно здати. Так, всі ми маємо потреби, всі ми маємо нужди. Маємо. Але при всьому тому, ми маємо що вділяти на славу Господа. Ви знаєте, я теж так само весілля роблю. В один рік почти 3 весілля зробив, осінню, весною, знову осінню. Але дає Бог десь, дає, здоров'я дає, роботу дає, може заробляти і теж жертвувати. Так само і в цьому році недавно весілля зробив. Треба є equity line, звідки може зняти, але зробити. А потім дає Бог, віддаю туди опять же. І сьогодні, да, сьогодні віддам більше навіть, ніж свою місячну зарплату. А пожертвуємо. Давайте будемо жертвувати. Так, як ми казали, місячну зарплату, і ми зможемо прекрасно побудувати наш молотовний дім. Я вірю, побудуємо. Якщо тільки ми пожертвуємо, хай не зараз, але в течені року. Ну, давайте сьогодні особливо буде збір. Дивіться, зараз Господь звернувся до Давіда. Давіда було бажання на серці побудувати дім Божий. Як так? Я живу в кедровому домі. Я живу в прекрасному домі. А ковчег Божий в шатрі. Ні, я побудую дім для Господа. Бажання.
Я подивився, яке добре бажання Давида. А послав Нафана, каже: Нафан, скажи Давидові, хороше бажання, але ти, Давид, не побудуєш. Твій син Соломон побудує дім для мене. Ти чоловік воїнственний. Ви знаєте, для того, щоб будувати дім Божий, діло Боже строїти, треба люди мирні. А каже, син ти буде мирний син. В його государстві буде повний мир і спокій. Він побудує дім для мене. А Давид каже, раз так, я не побудую, то я заготовлю все, що треба для сина. Дом буде величественний, дом буде прекрасний, але я заготовлю матеріал, я пожертвую. Часто люди бувають, кажуть, що якщо мене там немає, я не за кафедру, я не служитий, я не буду будувати, то хай вони й жертвують. Давида так не було. Я будувати не буду, все саме буде для Соломона, але я пожертвую на дім Божий. І дивіться, як Давид каже, жертвував. І сказав цар Давид, 29 розділ, 1 паралепомінон. І сказав цар Давид цьому собранню: Соломон, син мой, которого одного избрал Бог, молод и малосилен. А дело это велико, потому что не для человека здание это, а для Господа Бога. Всеми силами я заготовил для дома Бога моего золото для золотых вещей, серебро для серебряных, медь для медных, железо для железных, и деревья для деревянных, камни ониксы, камни вставные, камни красивые и разноцветные, и всякие дорогие камни, и множество мрамора. И еще по любви моей к дому Бога моего есть у меня сокровище собственное из золота и серебра, и его я даю для дома Бога моего». Сверх всего, что заготовил я для святого дома. 3000 талантов золота афирского, 7000 талантов серебра чисто для обложения столбов в домах, для каждой из золотых вещей, и для каждой из серебряных, и для всякого изделия рук художественных. Не поусердствует ли еще кто жертвовать сегодня для Господа? И стали жертвовать начальники семейств, и начальники колен Израилевых, и начальники тысяч и сотен, и начальники над имениями царя. И дали на усердие Дома Божия 5000 талантов и 10000 драхм золота и серебра, и 10000 талантов и меди 18000 талантов, и железа 100000 талантов. И у кого нашлись дорогие камни, те отдали и их в сокровищницу Дома Господня. На руки Иехелу, герсетянину, и радовался народ усердию их, потому что они от всего сердца жертвовали Господу. Также и царь Давид весьма радовался. Не просто так, ой, жалко, я віддав так багато, є ще моє собственне, каже Давид, і всього своє собственне я пожертвую для дома Божого. І при всьому тому радувався народ, і радувався Давид тому пожертвуванню. І далі ми читаємо, він прославив ім'я Господа. Церква дорога, в нас буде зараз пожертвування. Хай Бог благословить нас і розположить наше серце жертвувати від душі, як для Господа, а не для чоловіка. Господь це бажає, щоб ми жертвували це від серця, від душі, не просто з принуждення. В кого немає, не треба, а хто має, то во ім'я Господа я дам. Я вірю, що Бог возмістить, воздасть ще більше, дасть здоров'я, дасть роботи, дасть успіх у всьому. Хай Бог благословить народ Божий. Будь ласка, хористи. А зараз пєння хора. І під час хора ми будемо мати матеріальний збір на будівництво, на майбутнє будівництво церкви.
радісна пісня про нашу землю. Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Пасторам було об'явлено, що Віктор Хрипта буде проповідувати в заключенні. Я дивлюся на годинник і згадав приклад одного єпископа з Румунії. Каже, проповідували, 20 братів було, проповідували один за другим. І каже, так осталося, що проповідник проповідує, а в залі тільки один сидить. Зупинився в проповіді, каже, брате, як тобі вдалося вислухати і залишитися і слухати мою проповідь? А він каже, я ще маю після тебе проповідувати. Я постараюся просто сказати слова благодарності Богу, поздоровлення, і вірю, що на цьому місці люди, які люблять дякувати Богу.
Сьогодні вже було нагадано, що останній час або ознаки останнього часу є такими, написано, «Послєднє время наступят времена тяжкі». І одна із ознак останнього часу – люди будуть неблагодарні. Не то, що хліба не буде в Америці, або на Україні, або в іншому місці, але важкий час, що люди будуть невдячними. У моєму житті був випадок, коли моя дочка каже, тату, погодуй сина мого внука. Це мені доручають крайне рідко, але батьки стараються навчати своїх дітей бути вдячними. Я годував внука, йому ще 3 роки не було, і я подаю йому так ложкою в ротик, я подам йому, а він каже «дякую». Другий раз подам «дякую». Він проблеми з апетитом не має, і скільки я його не годував, він завжди казав за кожним разом «дякую, дякую», а потім похлипав головою, каже «більш не хоче» і знову «дякую». Але старші діти вже навчають, кажуть, коли тобі щось дадуть, а ти каже «дайте ще». Щоб було з ким поділитися потім, дайте ще. І я думаю, як часто нам це не подобається. Я часто християни, ми похожі на цих, наприклад, який подають старші діти. Ми кажемо, Господи, дай, благослови, іще нас благослови, іще нам дай, іще поможи, іще вийди на зустріч, іще зроби то, що ми маємо зробити. Дорогі брати і сестри, сьогодні день подяки Господу, але нехай Господь дасть нам зрозуміти, щоб у нашому житті у році було 356 днів чи 5 днів деколи подяки нашому Господу. Щоб кожний день нашого життя був днем подяки. Господь говорив до Ізраїля, помни шлях твій, яким Господь Бог вів тебе. І там 2 напрямки. В одному місці написано, Господь випробував тебе або іспитав тебе. Я прочитаю це місто. І повні весь путь, котрим йол тебе Господь Бог твой по пустині от уже 40 лет, щоб смирити тебе, щоб іспитати і узнати, що в серці твоєму будеш ли ти хранити заповіді його или нет. Он смирял тебя и томил тебя голодом. Є 2 напрямки іспитання. Коли Господь може випробувати нас убогістю. І багато із нас пройшли це. Нестачі. Як ми будемо поводитися, коли в нашому житті є нестачі, є певні проблеми. Чи будемо ми прославляти нашого Господа? Чи будемо ми дякувати йому, коли Бог проведе нас, як колись пройшов Давид долиною смертної тіні? Чи скажемо тобі, Господи, дякуємо тобі і за це? Багато християн не навчилися і дякують Богу. Але не менш небезпечне випробовування, брати і сестри, це випробовування достатком, багатством та благословінням. І Господь, коли вів народ ізраїльський у Єгипет, і в 8-му розділі Второзаконі, 10-му віршу сказав такі слова. «І когда будеш єсть і насищаться, тогда благословляй Господа». Чи благословляємо ми Господа? «Когда будеш єсть і насищайся, каже, благословен Господь, що Він дав мені хліб насущний». Благословен Господь, що дав мені воду. Благословен Господь, що дав мені одежу. І далі сказано, 11-й вірш. Берегись, щоб ти не забив Господа. 14-й вірш. Смотри, щоб не надмілось серце твоє. А якраз коли є великий достаток. Коли є великий достаток, людині притаманно зверхньо дивитися на недостачу, на убогість. В минулому році я говорив з одним другом моїм, і він каже, хочу купити
Тесла. Ну, хто не знає, що то Тесла, то автомобіль, який не треба заливати бензин. Кажу, Тесла ще ні в кого немає, а він мій друг. І я йому, ну, кажуть, відкрито говорю, кажу, чому ти Тесла хочеш купити? Бо ще ні в кого немає. Щоб всі голови, кажу, тут сторону дивилися, поїхав на Тесла. А потім буде шкожі лізти, щоб покривати кредити. Слава Богу, не купив. Господь каже, я хочу випробувати, що в твоєму серці, що в серці нашим. І дуже важливо, брати мої, сестри, щоб ми не забували дякувати Богу і залишилися вірними Богу у час благополуччя. Не забили нашого Господа, бо якщо забудемо, то написано 19-й вірш Второзаконія, 8-го розділу, такі слова. Если же ти забудеш Господа Бога твоєго і пойдеш вслед богов других і будеш служити їм і поклонятися їм, то свідетельствуюсь вам, що ви що? Погибнете. Бережи нас від цього, Господь. Нехай день подяки залишається і на завтра, і на послідуючий час у нашому життю. Ми зараз щиро помолимося нашому Господу, якому нехай буде вічна слава. Амінь. Алілуя. Вся слава і честь тобі. О, вічний благословенний Господь. О, фермен алевідери дичамен алевіди, керебед алевідери дичамен. О, фермен алевідери дичамен алевіди, кенемен алевідери дичамен. О, ребед алевідери дичамен алевіди, кемене самен алевіди, кенемене самен. О, фармен алевідери дичамен алевіди, керебідери дичамен. Слава, слава тобі. О, ребед алевідери дичамен алевіди, керемене самен алевіди, кентамен. О, ребед алевіди, керебед алевідери дичамен алевіди, керебед алевідери дичамен алевіди. Фармен алевіди, керебед алевіди, чамен алевіди, керемене самен. Ribide le vide re de chama da le vide care mene sai be de le vide care mene chama. O rospo la bada re de chama. O rbada le vide re de chama da le vide care be de. Alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia. Дорогий Господь, нам дітям твоїм, синам і дочкам твоїм, дай, щоб ми були вдячними тобі. Перш за все, ми хочемо подякувати тобі, Господь, за це, що ми прожили цей рік. Ти зберіг наше життя. Багато наших друзів, наших рідних перейшли в твої оселі. Їх немає вже з нами. Але ми дякуємо тобі, що ми є на цьому місці. Ми є в служінню, де хочемо подякувати тобі за благословіння, які ми мали в цьому році. За твою охорону ти зберігав нас в наших дорогах, Господь. Ти зберігав наш розум. Ти беріг нас від гріха. Ти беріг нас від падіння. І ти дав стояти нам, Господь. Ми дякуємо тобі за те, що твої благословіння були з нами. Ми дякуємо, Господь, що ти дав нам достатку пити воду, чисту, здорову воду. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі, Господь, за те, що ми маємо хліб насущний. Ми та наші діти та онуки, вони не голодають, як в деяких точках земного шару люди помирають від голоду. Ми дякуємо тобі за хліб насущний. Ми дякуємо тобі за плоди, якими ти благословив нашу землю, яка щиро вродила, хоча небагато було осадків, але ти благословив. Ти благословив Америку, Господь, хлібом і водою. Ти благословив Україну попри всі її випробовування, Господь, що вона є лідером, яка ділиться хлібом з іншими країнами, Господь. Ми дякуємо тобі за це. Ми просимо і благословіння надальше. Зберігай, щоб наш духовний плід, наші особисті плоди, вони возростали і люди побачили твою славу. Благослови церкву помісну, твій народ, всіх, хто славить твоє ім'я, від маленької дитини до самого старшого старця. Оберігай
і Твоє благословіння нехай буде з нами. За все ми дякуємо Тобі, Отець, Син, Святий Дух, повіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава повіки. Амінь. Брати і сестри, будь ласка, присядьте на свої місця. Ми будемо мати ще одну молитву за нужди народу Божого. Ніхто не спішить, нікуди не роз'їжджається. Коли ми закінчимо молитву і благодать, ви всі направляєтесь в третій зал, всі абсолютно, гості, які в нас є, всі, всім там місця хватить. Не переживайте за це, тому що достатньо абсолютно всі місця. Ніхто додому не роз'їжджаєтесь. І ми будемо продовжувати нашу програму. Я знаю, що ще наші друзі мають багато і пісні, є, значить, вірші. Павло Коровнику має дуже гарний вірш. Ну, сьогодні не було можливості тут розказати. Він там його розкаже, коли будемо сидіти за столами. Є оркестр, є духовий оркестр. І всі будуть приймати участь. Так що наша програма буде продовжуватися ось там за столами. Так що, будь ласка, ніхто не роз'їжджається. Ніхто. Хай Бог благословить всіх, хто приймав участь там. Я знаю, що наші сестри дуже добре попрацювали. Я вчора заїхав туди, в той зал, третій зал вечором. А там як в мурашнику. Люди метушаться, працюють, готовляться. Ви знаєте, це є життя церкви. Хай Бог благословить всіх, хто приймали участь в цьому зібранні, значить, в цій підготовці. Брати і сестри, слідуючу неділю у нас буде молитва над дітьми. Будь ласка, хто бажає, щоб звершилась молитва над дітьми, ви можете принести в слідуючу неділю. Якщо я об'явив, Ваня Брага мав. Що, там вже може? Добре, там Ваня Брага може більше розкаже, коли будемо сидіти за столами. Будь ласка, на що? Давай, давай. У мене оголошення є таке для молоді. Більшість молоді є в тому третьому залі. Я надіюся, що вони мене чують. Завтра наше молодіжне зібрання буде там, в третьому залі. Це буде вечір, де ви зможете поділитися свідченням вашим, згадати про милості Божі. В нас будуть гості, але це не означає, що ви не повинні бути готовими. Якщо ви бажаєте поучаствувати, ви можете звернутися до Богдана Тищенко. І в нас є поїздка в Каліфорнію, це буде, ми будемо виїжджати в слідуючу п'ятницю. Послідній день – це є середа, і також це не означає, що ви повинні до останнього дня не записуватися. Я бажаю, щоб ви сьогодні і завтра більшості всі записалися. Можете записатися в Ельвіни Кузьміч і в Андрія Антончик. Дякую. Якщо наша молодь вже вийшли, далі наші підростки, то не дивуйтеся, вони пішли в третій зал, щоб там вже готуватись вас зустрічати. Вони мають послужити вам всім, обслужити. Наша молодь в тому питанні, вони розуміються, як треба служити батькам своїм, так що вони будуть вам служити. Так що нікуди не спішіть, не роз'їжджайтеся. Ви знаєте, сьогодні день подяки, особливий день подяки, ми дякуємо Богу. Дякуйте друг другу так само, дякуйте. Чоловіки, подякуйте своїм жінкам, що вони кормлять вас, що вони служать вам, що вони благословляють вас. Я дякую своїй дружині, яка родила 14 дітей, виховала їх. Були такі моменти, коли я уїжджав, був керівником молоді, а вона завжди була з дітьми, так що хай Бог благословить, дай здоров'я ще і усердя. Так що я дякую своїй дружині, і ви всім дякуйте. Я дякую ще не тим, які зробили подарунок для мене. Ви знаєте, я вже по-різному думав. Ходив вокруг того подарунка і думав, ну, що з ним робити? Видяти во славу Господу, як це зробив Давид, не виходить. Розумієш, це Піт і Мозолі, моїх братів. Братя, хай вас Бог благословить. Дуже дякую, мені ж невдобно навіть. І всім ми дякуємо, хто приймає активну участь в церкві, хто працює, хай вас чесно Бог всіх благословить. Але вся слава для Господа. Друг другу дякуємо, але славу всю воздаємо тому, який достойні слави. Бо той, який сказав, я не дам мої слави іншому, вся слава Господу. Але друг другу дякуйте, так треба. Ви знаєте, брати приїхали, каже, після зібрання, сестра приготовила їм поїсти, кормила їх. А братів каже, сестричко, дякую. Вона каже, ні, Господу. Так, сестра, і вам дякуємо за те, що вкусно покормили нас. А Богу вся слава. Так що те, що положено для людей, дякуємо людям. Читаю нузлі, які поступили, і будемо мати нашу останню молитву. Просимо відпустити нас, членів церкви, так як ми більше посвящаємо славі Господь Чорч, сім'я Лисяків.
Володя сьогодні мене дзвонив, каже, діти більшинство там оприділилися, там і хрещення приймали. Так що вони побажали бути членами церкви. Славі Господь Чорч. Відпускаємо з миром, хай Бог благословить. Це наші браття. Я кажу, якби йшли якусь таку церкву, що ми не благословляємо, що вона сумнітна церква, то ми б, звісно, що, не хотіли, щоб люди входили. А так кожен вибирає собі там, особливо де його діти. Дорога церква, помоліться за моїх дітей і внуків, щоб вони покаялись у своїх гріхах і віддали свої серця Христу і служили йому чистого серця. Я надіюсь на милість Божу. Дякую за молитву, мама. Подякуйте, будь ласка, разом з нами Господа за благополучне народження нашого синочка. Нехай Господь благословить. Дякую з повагою Володимирі Каріна Кальчі. Це в мене родився вже наслідник, внук мого Вови. Перші поки Кальчі. Були Тищенки, Ходани, Римарків, Сія, а от Кальчиків ще не було наслідника. Так що родився вже Кальчик, внук. Так що 13-й. Боже благословення і здоровечка для Каріни. Хай він виростає в славу Божу. Помоліться за сина, щоб Бог зупинив його на гріховній дорозі і дав милість для покаяння, батьки. Пожалуйста, помоліться за Зоряну Холодюк, в якій сьогодні день народження. Друзі просять, буде молитися. І поздравляємо Зоряну Холодюк з днем народження. Моліться за Анатолія Бобець, просить мама. Прошу помоліться за нашу дорогу на Україну і перебування там та повернення назад, щоб Господь благословив нас в дорозі, де ми будемо, і де ми будемо, щоб Господь був з нами. Подякую за молитву, сестра. Буде молитися. Хто має ще нужду, будь ласка, скажіть. Брат Іван, дякую, що він благополучно повернувся назад. Вечірнє собрання вже не буде, так? Да. Браті сестри, ви знаєте безпалого брата Дмитрія? Я його часто відвідую, такий має тяжкий час, і він дуже переживає за дітей своїх. Не знаю, чому я вам кажу, але помоліться за нього. Він в тяжкому стані. Пожалуйста, друзі, хто знає, що запаркували якусь машину, зараз передали тільки, особливо тут за решоткою БМВ, яка запаркувала машини, людям на роботу треба, не можуть їхати. Будь ласка, обратіть увагу. Значить, ви перепаркуєте ту машину і назад повернеться, тому що ніхто не роз'їжджається. Хто вже на роботу спішить, той поїде на роботу. Можливо, хто має вітання, будь ласка, можете передати вітання, і ми будемо мати нашу останню молитву. Сестра має благодарність Богу. Буду дякувати. Брати і сестри. Приймаємо. Перед самим моїм від'їздом ми мали таку братерську спільноту нашої області старших служителів, і єпископ Михайло Іванович дуже просили передати вітання. І ще я хотів би, щоб ви разом подякували Богу, бо моя дружина їздила, ми молилися про те, щоб так стало, щоб їй відкрили візу, і ви знаєте, це було чудо, її зразу відкрили на 10 років. Подякуйте Богу. Слава Богу. Ти маєш ще вітання? Привіт з Канади, з Лондона. Приймаємо. З Рівного вітання. З Кентакі, Лексина, приймаємо. З Рівного. З Києва, з України. Приймаємо з Києва. Каліфорнійці там, бачу, є теж вітання, да. Приймаємо. Везіть від нас так само, Сережа. Добре. Давайте ми всі станемо шаною, подякуємо за вітання і звершимо молитву за нужди. За вітання ми щиро дякуємо. Від нас взаємно передавати просимо. Молимося за всі потреби, які є в народі Божому. Боже наш, ми ще раз і час перед тобою стоїмо, Господь. Ми за молитву за тебе, Ісус, дорогий. Дякую, дорогий Господь, хвала тобі, слава тобі, Ісус. Честь тебе, подяки тобі, вічно благословенний наш Бог. Алілуя тобі, Господь, алілуя тобі, Ісуса наш. О, хвала тобі, слава тобі, Ісус, честь тобі. Подяка тобі, наш вічно благословенний наш Бог. Достойний ти слави, Ісус, достойний ти хвали, Боже наш. Дякую тебе за це зібрання, за твоє благословення, Господь, твоє слово, яке ти послав для нас. Алілуя тобі, Господь, алілуя тобі, Ісуса наш. Алілуя тобі, Создатель, дорогий Боже наш. Хвала тобі, Господи, слава тобі, Ісус, за всі твої милості, блага. Прими щиро подяку для нас, наш вічний благословенний Бог.
Боже наш, ми тебе щиро дякуємо за це зібрання, яке дорогу для нас, за твої благословіння, за всі твої милості, які являв над нами. Боже наш, ти дуже, Господь, благословляв нас. Алілуя тебе, Господь. Скільки милості ми бачили в нашому житті, Ісус. Ми тебе дякуємо за всі ізобілля, Господь, за достатки, які ми маємо, Господь, за хліб і до хліба, Боже наш. А саме головне, за спасіння, за прощення гріхів. Ми тебе дякуємо, Господь, за те, що ти віддав своє життя за нас. І нам, Господь, відкрився, ми пізнали тебе, що ти наш добрий, любящий Господь, з яким ми живемо завжди, Ісус. Ти нас не покидаєш. Слава тобі, Ісус, хвала тобі. Але в цей час ми несемо нужди народу твого до тебе, Господь. Подяки прийми, Господь, ті, хто тебе дякує, Ісус. І за нужди ми тебе просимо, ісцеляй хворих, являй твої сили, славу, спасай грішників, Боже наш, роби свою славну роботу. Боже наш, прийми подяку за те, що любий Господь Павлові відкрили візу, і вона приїде сюди, Господь, на похорон своєї мами. Слава тобі, Господь, хвала тобі. Церква молилася, Господь, і ти розположив там серце консула, Господь. Ми тебе дякуємо, наш Ісус. Боже наш, ще раз тебе просимо. Благослови друзі, коли будуть роз'їжджатися, Боже наш, храни в дорогу, в транспорті оберігай, на кожному місці будь з нами. Всі ми нуждаємося в тобі, Господь. Хто буде летіти в Україну, храни в дорозі, Господь. Хто буде пролітати звідти, Господь, бережи, Ісус. На тебе надіємося ми. І тебе за саме дякуємо, Господь, за милості і блага твої. Прийми щиро подяку від нас. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов.